Смакуємо музичні новинки. Про закулісся створення пісні, про її сенси та значення, як і про те, з чим артист йде до аудиторії, аби віднайти свого слухача. Поговоримо. Час на прем'єру у програмі «Запрем'єримо» на радіо «Сокаль». І у нашому сьогоднішньому ефірі в межах програми «Запрем'єримо» приємним музичним новинкам бути. Ну, а сьогодні на вас, друзі, чекає щось дуже новеньке та унікальне від співачки Лади Сінг, яка мріє і, очевидно, що і вміє популяризувати українську музику у всьому світі. Тож, її трек «Я чекаю на тебе вдома» буквально за кілька хвилин з'явиться у нашому ефірі, але не зволікаючи. Вітаю вже його виконавицю, співачку Ладу Сінг. Привіт тобі, Ладо. Доброго дня, дякую за запрошення вам дуже, Радіо Сокаль. Радіо Сокаль раде і вас вітати в нашому ефірі і прем'єрити вашу композицію. До речі, це такий унікальний досвід, ти поєднала саме у цій композиції, оскільки раніше ти обирала тяжчу музику. На цей раз ти з'єднала одразу два жанри, які би здавалося на перший погляд не поєднуються або ж не звучать разом. Ну, але в тебе все вийшло. Як тобі вдалося і про які жанри йдеться? Так, ця історія дуже цікава, тому що я раніше співала, дуже любила рок співати. В мене раніше трек саме така тяжкіша музика, але розуміючи те, що люди хочуть і трішки релаксувати, і тим паче пісня має такий сенс, що я чекаю на тебе вдома, тут не хотілося сильно кричати, але хотілося поєднати саме такі два жанри – поп-музику і фольклорну музику. Тому все одно є такий момент, я його рахую як суто від мене, тому що в тому моменті, де я там кричу «ой-ой-ой», це про нашу жіночу українську душу, яка розривається від болю, від того, що ми дуже хочемо вже, щоб наші хлопці, дівчата нарешті повернулися додому. І оце такий крик, він разом поєднався з такою піснею про любов, піснею про те, про смуток і про ностальгію за тим минулим, яке в нас колись було, але воно вже втрачене. Знаєш, що цю композицію ти присвячуєш фактично кожній жінці, яка чекає додому свого захисника або ж захисницю, але особливо Олександру Дізелю. Це є твій давній друг та захисник. До речі, коли ти писала цю пісню, Олександр якось погоджував з тобою, як би вона мала звучати, що тобі, можливо, радив? Олександр просто, це дуже мій давній друг, який завжди казав, Лад, ну коли вже для мене буде пісня, ну коли вже для мене, він насправді мені не допомагав, тому що він же ж за нас зараз землю бореться. Ми з ним, на жаль, дуже рідко бачимося, але завжди, коли він приїжджає, то знаходимо час, щоб зустрітися. Коли він там, в нього, ну, як в кожного від людини, яка в таких важких умовах, дуже часто бувають там різні також складнощі, він завжди мені напише, я його підтримую. І тому ця пісня – це саме про жіночу підтримку таких чоловіків, які там зараз десь особливо на передніх позиціях, особливо в окопах. І те, що ми їм потрібні. Мені навіть на Ютубі прийшов коментар такий гарний, що ми би без вас, без жінок би тут не вистояли. Тому що наша підтримка їм дуже допомагає. І от хочу ще скористатись хвилинкою, таку історію цікаво розповісти. Я завжди, коли бачу військових, от, наприклад, я їхала в потязі, мені дуже захотілося одному військовому щось сказати приємне. Але дуже часто, як і кожній людині, знаєте, ну так собі ніякогось відчуваєш, все одно, ну, і важко підібрати слова влучні. Так. Я ось стою і чекаю, думаю, Боже, ну що ж сказати, і не можу, розумієте, було страшно трішки. І дав Бог мені таку жіночку ззаді мене старшу. От старші жінки, вони дуже молодці в цьому плані. І вона так почала відразу йому, дякую тобі, захисник, на тобі шоколадку, я за тебе помолюся. І я думаю, Боже, ну чому я це не зробила? І він так посміхнувся, і я хочу всіх заохотити, не бійтесь це робити. Я після цього моменту зрозуміла, не треба боятися це робити. Це їм потрібно, наші слова, наша підтримка. Тому от цей мене урок такий навчив життєво, що не треба боятися, треба просто казати те, що відчуваєш. І, власне, після цього життєвого уроку і зародилася ідея написання пісні «Я чекаю на тебе вдома». Я все так, правильно? Так, так. Чудово. Так, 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 да. А Олександр чув вже цю пісню?
Так, вже чув, звісно. Він всі мої пісні відразу слухає, співає. Я так розумію, що це твій першочерговий, якби так би мовити, критик-оцінювач, так? Так, який він критик, він йому все подобається, він там за мене всюди. Всі коментарі знаходять, каже, лада, найкраще, то такий не критик більше, дуже любить мене. Аж занадто. Він радше підтримує, так? Так, да, дуже підтримую, дуже. А ось, до речі, готуючись до цього ефіру, трішки намагалася більше познайомитися з твоєю творчістю, прочитала співачка, котра зробила себе сама. Про що саме у цьому випадку йдеться? Що є у цьому контексті? Типу, як зробила себе сама? Я просто почала викладати різні відео. Ще от в мене так якось популярність, на жаль, пройшла під час війни. Тому що, ну, я просто завжди була дуже патріотична душею, і якраз, напевно, в такий час війни це дуже помітили. І от я почала там випускати свої, ну, я завжди україномовні пісні випускала, а тут вони почали набирати перегляди, прослуховування, тому що зараз це актуально. Потім те, що я робила, там різна волонтерська діяльність, люди дуже підтримували. І зробила себе сама, тому що це я все, що я робила, вся моя діяльність, записування пісень, допомога, це все самостійно. Робота, немає ніяких продюсерів, немає ніяких менеджерів, але вже маю, ну, достатньо велику популярність і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Ютубі, і люди зустрічають, фотографуються. Тому так себе називаю, що зробила себе сама. Немає продюсерів, немає менеджерів, немає команди, але зате є люди, котрі завжди готові підтримати. Так. І напевно, от що і це важливо теж, або ж навіть і важливіше, ніж все інше. 100%, тому що якби не всі люди, які мене підтримують, то нічого б не вийшло. А підтримує дуже багато людей, дуже. Я хочу все ж таки повернутися до твого досвіду участі у шоу співочому «Голос країни». Оскільки знаю, що на прослуховуваннях ти обрала саме свою авторську пісню «Галактика». І ось я для себе зробила ось такий, знаєш, однозначний висновок. Думаю, нічого собі смілива, бо, як правило, йдуть на такі прослуховування з якимись там відомими хітами, намагаються їх проспівати, можливо, ще краще, якось по-своєму, ну, але тим не менше. Щоб музика звучала, котра в принципі всім знайома. Ти ж вирішила піти, так би мовити, у ва-банк, обрала свою авторську пісню і пішла з «Галактикою» до журі, котре тебе врешті і оцінило. Насправді ж «Голос країни» завжди є експерт-кастинг. Насправді співати свою пісню це було дуже унікально, тому що не всім дозволяли брати авторську пісню, вони дозволили, але дуже вибірково відносились, і лише 3 авторські пісні звучали з 60 учасників. Тобто вони хотіли так само і мені дати кавер співати, але я коли прийшла на передкастинг, я кажу, ні, я хочу свою пісню, я вам зараз її покажу. Вони такі, ну давай, показуй. Але коли я її заспівала, то вже бачила по їхнім поглядам, що вони однозначно зацінили дуже авторську пісню, і я зрозуміла, що, значить, в мене якийсь є все-таки талант, можна продовжувати писати, вірити в себе. Тому я дуже рада, що так склалося. І це саме в цьому сезоні я ж потрапила. Ми ж раніше не брали. А я думаю, ну, значить, воно так треба. І от бачите, дійсно воно так треба, тому що коли мене взяли, то я заспівала свою пісню. І це, ну, дуже круто. Це саме головне, що могло статися на «Голос країни». Ну, і чи ти розглядаєш свою участь у «Голос країни»? Я тепер навіть дізнаюся, що ось не з першого разу тобі пощастило опинитися там, як такий, так би мовити, трамплін для того, щоб розвиватися далі у своїй музичній кар'єрі. Так, тому що «Голос країни» дуже класний проект в тому випадку, що дуже люди дуже це цінують. Це, знаєте, як отримати сертифікат або отримати якийсь диплом. Бо раніше, коли, ну, немає «Голосу країни», всі наче, ну, просто співак. А як ти вже кажеш, я з «Голосу країни», відразу така до тебе повага, цікавість. От цей проект, напевно, «Голос країни» це вже мені, бренд, так? Бренд, о, добре ви сказали, точно. Від «Голосу країни», від твоєї участі, точніше, в «Голосі країни» вже пройшло дуже багато часу. Ну, але, як ти сказала в першій тезі, з котрої ми, власне, розпочали наш діалог, що активно ти почала себе позиціонувати як така сольна співачка у соціальних мережах, де тебе відразу підхопили, де твою музику зрозуміли, належним чином оцінили, і, власне, через цей шлях ти створювала себе сама як такий, як така повноцінна музична
одиниця. Все ж таки, от голос країни додав тобі стимулу рухатися далі, чи ти просто розуміла, що в тебе інакших варіантів нема? Музика – це твоє і все. Я скажу 50 на 50 точно, але що за голос країни, там навіть нам продюсери казали, якщо ви не пройдете, ви ж не розправитесь, ті, хто вигравали, з них нічого не було, а я ж то не пройшла, мене ж на батлі, вже, не знаю, як сказати, я не пройшла далі. І тому це мене стимулювало, що ах, я не пройшла, ну зараз я вам покажу, я зараз там буду співати, свої пісні записувати, це дійсно, оці провали, вони більше стимулюють, чим у успіх. І от вони, у мене дуже багато було провалів по життю, і це мене зробило такою сильною. Тому якщо у вас, дорогі слухачі, щось трапляється, якісь такі падіння, провали, ну, ви навпаки, стимулюйте себе, що ага, ну зараз я вам покажу, який я класний, зараз я вам докажу. Ніколи не впадайте в цей відчай, і тоді у вас все буде класно, воно завжди так працює. Так. Головне залишатись сильним. Бо кожен фініш – це, по суті, старт. Абсолютно так, мала рацію. Ліна Костенко, знаєш, що ти і зараз активно працюєш над записом нових твоїх пісень, заплановані вже і наступні релізи, і навіть запис міні-альбому «Живи», так? Так, так. Міні-альбом «Живи» – це він якраз буде от цей такий час. Ці плексові пісні – це, звісно, ну, добре, але там потрібно дійсно щось таке, щоб нам захотілося жити в такий тяжкий час. Тому я і такий міні-альбом готую, який називається «Живи». В ньому буде 5 пісень, які будуть розповідати от якраз про цю боротьбу, що не потрібно падати, потрібно далі вставати, йти, боротися, що все буде класно, що якби ми були світлі і добрі, то в нас би було б ще все краще. Ось такі там будуть пісні з дуже гарними сенсами, тому сподіваюся, ви послухаєте в майбутньому. Ми так вже плавно підходимо до того моменту, коли наближаємося до нашої традиції. На завершення кожного є програми «За прем'єримо». Ми маємо і пропонуємо нашим учасникам такий коротенький бліц. До речі, на перше питання якого ти вже навіть частково відповіла. Продовжуємо, так? Я так розумію, ти погоджуєшся. Так, добре. Ось, ти сказала про те, чому і для і чому важлива музика, а надто чому ти записуєш цей альбом війни у часі повномасштабної війни. Тож, перше питання бліцу. Музика у часі війни важлива, бо? Бо музика надихає жити далі, і вона завжди нас відчуває, і наші емоції, і з нею набагато легше жити. Без музики ніхто зараз не живе. Все одно всі продовжують жити з музикою. У ці непрості часи для мене найважливішим стало? Зрозуміти те, що ми всі одна родина в Україні, і про те, що люди – це набагато міцніше всього. Міцніше гроші, міцніше слави, міцніше успіху. Саме головне – бути з людьми і один одному допомагати. Світло, темні часи я бачу коли? Коли я молюся. Коли я вірю в Бога, я християнка, то в мене так. Супергероями нашого часу є? Наші військові, наші, Боже, я всіх не назву, вибачайте, кого забуду. Наші ті, що рятувальники, волонтери. І всі, кого може забула, ну багато людей. Всі, хто просто спільно допомагають наблизити нашу перемогу. Ну, так, це ж так, очевидно. 100%. Ми обов'язково переможемо, бо? Тому що ми, українці, я ще такої нації ніде не зустрічала. Такої спільної, такої родинної, такої, яка один одного так розуміє, любить, поважає, підтримує. Бо я багато. І чому завжди хочеться повернутися? Тому що наші люди унікальні. Слава Україні! Героям слава! Ми будемо в очікуванні того неймовірного дня, котрий нарешті здійснить мрію, котра об'єднує всіх українців. Неодмінно, дочекаємося, не втрачаємо віри, але максимально і сприяємо кожен відповідально і на своєму місці, бо від нас теж багато що залежить. Ладо, я тобі дякую, що сьогодні ти віднайшла час поспілкуватися з нами в межах програми «За прем'єрами». Буквально за мить я чекаю тебе вдома, звучатиме у нашому ефірі. Тож, на завершення, заінтригуй ще більше. Чому варто послухати цю пісню?
цю пісню варто послухати, тому що такі гарні пісні пишуться, на жаль, в цей складний час, але в них ми завжди бачимо надію на нашу перемогу. І нехай вона просто підтримує всіх, хто буде слухати її, де б він не знаходився, щоб він не відчував. І об'єднав нас ще більше. Об'єднала нас ще більше ця пісня. Лада Сінк, я чекаю на тебе вдома буквально за мить у нашому ефірі. З Ладою буду прощатися, бажаючи успіху, не зупинятися на досягнутому. Ну, ти взагалі той приклад, котрий ще раз і ще раз доказує і підтверджує ту істину, що все, що нас не випробовує, робить нас хіба що сильнішими. Так, так, так. Супер. Дякую вам за велике натхнення, дякую вам. І я вам дякую, що сьогодні були із нами. Будемо в очікуванні нових прем'єр, а такі вже плануються, і, можливо, навіть над ними зараз ти активно працюєш. Так, так, дякую. Так є. Нехай все вдається і ведеться із лихої руки. Прощаюся із тобою для того, щоб буквально за мить у нашому ефірі запропонувати вперше для прослуховування пісню про теплі обійми для кожної української родини, яка чекає додому своїх рідних та близьких. Це Лада Сінг. Я чекаю на тебе вдома. Слухаємо. З розуму гляда вдома, хоч ти не чуєш і не бачиш, та відчуваєш, моє серце плаче. Один день, ще один день протриматися, і ти зігрієш всіх теплом. Одна ніч, ще одна ніч, охолола градусів не ста. З тебе минуло все тепло, мій герой. А я чекаю на тебе вдома, з мене з розуму кляда вдома. Хоч ти не чуєш і не бачиш, та не чуєш, моє серце плаче. А я чекаю на тебе вдома, з мене з розуму кляда вдома. Хоч ти не чуєш і не бачиш, та не чуєш, моє серце плаче. Чим шторм мене зсередини розриває, без тебе мене немає. Кордон між тобою, мною кордон. Та відчуваю, ти вже близько, тобі вклонятись буду низько, мій герой. Ти не чуєш і не бачиш, та відчуваєш моє серце. Смакуємо музичні новинки. Про закулісся створення пісні, про її сенси та значення, як і про те, з чим артист йде до аудиторії, аби віднайти свого слухача. Поговоримо. Час на прем'єру у програмі «Запрем'єримо» на радіо «Сокаль».